Північний сектор район Харківщини, там де окупанти відкрили нову ділянку фронту, в них не все гаразд, але я би знов таки, не сильно летів поперед батька у пекло, тому що вчора дещо такий наш весь запал о, спустив до. Землі і так охолодив командир підрозділу ударних безпілотників 92 штурмової бригади Юрій Федоренко. Маю за честь назвати його, скажімо так, ну як не другом, то принаймні людину, з якою я товаришую. І я дуже сильно е, поважаю його думку. Він як командир цілого батальйону ударних безпілотників, цілої 92 штурмової бригади. Е, він сказав: ось що в ефірі телеканалу Еспресо. Я зацитую. Зараз шириться інформація про те, що окупанти нібито виступають з Вовчанська та глибокого. Давайте по карті одразу подивимося, де це є глибоке. Ну і Вовчанськ. глибоке це напрямок липців. Вовчанськ, це напрямок Вовчанська. Е, зараз. Шириться інформація про те, що окупанти, нібито відступають з Вочанська та глибокого, хочу наголосити, каже Федоренко, що за останній рік я не пригадую періоду, коли противник відступав би на всіх територіях, які нам вдалося повернути і де окупувати, тривали час важкі та складні бої на кожній ділянці фронту. Ми маємо зустрічні бої. Після відбиття тієї чи іншої позиції противник обов'язково контратакує з ціллю повернути втрачені позиції, і власне не да не дадуть збрехати постійні глядачі. Буквально минулого тижня я повідомляв про те, що на напрямку липців, там де до речі, 92 штурмова бригада, якраз таки проводила е, контрзаходи на напрямку глибокого, ось самому найглибокому була у нас прикріна ситуація, е, це не з якихось там переказів, це з перших вуз безпосередніх учасників цих подій. Я знаю про те, що та. Е, так, нас там були успіхи, а потім ми зайшли на позиції. Один із наших батальйонів, який саме підрозділ, я не буду називати а контратакували росіяни. І нас було багато двохсотих, і нас було. Полонені, які потрапили до рук російського війська, е, були такі, були потрапляння там в оточення, тому це абсолютно динамічна ситуація, абсолютно має рацію Федоренко. Не треба тут якось захоплено говорити про те, що е, там глибоке вже звільнили, і зараз окупантів витіснять до кордонів Російської Федерації і. Нашої держави України, і до речі, можна погодитися в якійсь мірі із Олександром Коваленком, який в своєму нещодавньому огляді висловив думку, що а ви знаєте, а для чого ви виштовхувати ви окупантів за межі території України, от конкретно на цьому напрямку, конкретно зараз. Якщо для них північно-харківський район це як така собі клоака, яка затягує велику кількість їхніх військ, яка тільки зростає і множиться, ну ледь уже зараз не наполовину збільшилося груповані військ противника за час ось цієї авантюри, яка Триває ось уже більше як півтора місяці. Для чого її припиняти? Нехай вони далі затягують цю чорну діру свої ресурси, і нехай далі ці ресурси противника знищуються. Ось такий, така думка Коваленка, якщо так широкими мазками, я сподіваюся, що ми найближчими, можливо, навіть і сьогодні, поговоримо з ним про це в ефірі ввечері в межах стріму. Ну, але. Навіть в якійсь мірі вона вона має право на життя. Реально вона має право на життя, і я навіть, навіть в якійсь мірі її скажу так підтримую в цей час. Наприклад, в агрегатному заводі у Чанську окупанти продовжують. Перебувати в оточенні у цій локації. Щоправда, там дуже дивні речі відбуваються, але, між іншим, видно, що окупанти там чітко порушують всі закони, всі Женевську конвенцію, перебуваючи на цьому заводі. Зверніть увагу підрозділ Мурчики, 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Знімають їх там. Видно, що росіяни в цивільному одязі, що вони косять під цивільних. Можливо, вони таким чином хочуть покинути е, межі заводу, сподіваючись, що їх не розпізнають як російські окупаційні війська. Але на Мурчики це не вплинуло. Вони туди дроном залетіли і завдали удару російських окупантів, які далі продовжують перебувати заблокованими в межах Лучанського агрегатного заводу. Але це реально одягатися, переодягатися у цивільний одяг. Це є абсолютний і чистий злочин російського окупаційного війська. Хоча, як ми бачимо, з голоду вони тут не пухнуть, навіть попри про те, що перебувають в оточенні, тобто підвоз у них є. До агрегатного заводу і, на жаль, говорити про повне витіснення, знищення і анігіляцію противника не вдається. Ну давайте трішечки підсолоджу бо справді якийсь такий негативний, хмурий чоловік сидить, вам в ефірі щось розповідає. Е, Білгород. Білгород дуже добре бачить наші війська. Увіть собі, це на секундочку, 40 кілометрів. А наші дрони, зрештою, ми маємо свою відповідь Чемберлану так помовити. Наші дрони бачать дуже добре. Білгород і росіяни з ними не можуть поратися, тому в якійсь мірі війна дзеркальна від пошуку і знаходження більш ефективних рішень швидше ніж противник, і можливості швидше масштабувати ці рішення залежать ті чи інші ділянки фронту, ті чи інші процеси, які зараз відбуваються у нашій. Війні е, ще сьогодні. Поговорю про кілька м, таких немедійних напрямків. Згадаю бодай про них, е, а, звісно, не можу минути увагою ситуацію на Покровському напрямку, де вкрай вона складною, вочевидь е, що є, де противник намагається прорватися до дороги покровськ мирноград Костянтинівка. Не виключено, що найближчою задачею е, для нього в межах цієї якраз літньої кампанії буде досягнення цього результату, і він ймовірно можливий. Для наших військ це такий собі найгірший сценарій того, реально що тут може відбуватися, але знову ж таки на цьому покровському напрямку окупанти неймовірно великі ресурси свої задовольня... застосовують, задовольняючи тем втрат, можливо, про те, який говорив президент, один до шести. Я не знаю наскільки це вигідний розмін, якщо так взагалі можна цинічно використати це слово для нас. Але бійці 47-ї механізованої бригади на покровському напрямку буквально вчора відзвітували, що за два тижні. В Зоні відповідальності цієї бригади тут на покровському напрямку втрати російського війська склали 975 осіб. 975. це чверть бригади була знищена в зоні відповідальності лише 47-ї бригади за два тижні за вісім місяців активних боїв на цьому авдійсько-покровському напрямку. Бійці 47-ї звітують про те, що мінімум тричі повністю знищили боєздатність двох російських бригад. 15 та 30, однак, через величезний людський ресурс вони постійно і постійно докомплектовують мобілізованими ці підрозділи і знову повертають їх на забій. А так за 8 місяців тричі позбавили е, боєздатності тричі е, дві російські е, частини, дві е, мотопіхотні бригади Російської Федерації. Ну, це насправді така. Яскрава ознака їхніх втрат, і поки що вони ще тримаються стійко навіть із такими втратами. Але рекорди фіксуються. Зокрема, до речі, за за підсумками червня. Вчора я підбував підсумки на своєму телеграм-каналі. Можете зайти там друзі, почитати, подивитися. цікаво налітку, відео. Ну загалом думки, можливо, вам зайдуть, так би мовити, пихньо Нижні підкреслення ньюз, Так прописуйте у стрічці пошуку телеграму, або в описі до цього відео є посилання на мою телеграм-сторінку. Заходьте туди, канал, мій авторський. Читайте. Буду радий вашому долученню. Так ось, веду до того, що справді окупанти тут поки що. Демонструють, що можу підтримувати нинішній темп, але звісно, що це виснаження прийде рано чи пізно. Адже за підсумками червня, у них просто рекордні показники втрат в артилерії більше 1400 стволів. Вони втратили другий показник втрат особового складу за підсумками червня. Рекордні показники, ну не з не золота, срібло по втратах автомобільної техніки, безпілотників. Навіть по про те, що. Ми з ними не до кінця справляємося, але збивають наші бійці, наші зенітники дуже і дуже багато цих безпілотників у повітрі. Ну відтак, що зробиш? Маємо, як то кажуть. Те, що маємо а, і, і рано чи пізно окупанти виснажать свій темп наступальний на цьому напрямку, проте і вони зрештою знов ж таки потрібно їм віддати належне. Вони застосовують передові технології. Принаймні про це вчора писала спільнота офіцер в телеграмі, і я теж про це чув ще з іншої джерел про те, що окупанти зараз намагаються максимально занизити так, би мовити, частоти використання своїх IP дронів на максимально низькі частоти зараз. На покровському секторі вони перейшли на п'ятисотні частоти навіть я чув. Що ще нижче готові спускатися окупанти? Проблема з цими гіпернизькими частотами: те, що а, ну у нас немає наявних засобів великій кількості, як мінімум, ребу, які би могли би закривати цей діапазон. А, більш того, у нас в принципі зараз є велика великий запит. Я щодня отримую десятки запитів щодо того, що потрібен реп. А зараз окупанти ще й знижують ось ці частоти до 500 МГц.